Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. За минулу добу на Донбасі загинуло троє українських військових, п'ятьох поранено. Ситуація в зоні АТО напружена. Нацбанк хоче знизити граничну суму розрахунків готівкою зі 150 тисяч гривень до 50. У спеку пляжі столиці заполонили відпочивальники. Аби не було трагедій на воді, рятувальники проводять інструктаж. За минулу добу в зоні АТО загинуло троє українських військових, п'ятьох поранено. Однак лише один боєць отримав поранення внаслідок бойових дій. Решту втрат пов'язано з трагічним ДТП біля селища Первомайське на Донеччині. Водій не впорався з керуванням. За повідомленням адміністрації президента, загалом в зоні АТО ситуація стабільно напружена. На Донецькому напрямку бойовики стріляють майже цілодобово. Найбільше обстрілів з боку бойовиків зафіксовано в районі Донецького аеропорту та поблизу Мар'їнки. Вони застосовують 122-міліметрові артилерію, міномети, гранатомети та танки. Відновились бойові дії на Маріупольському напрямку. Увечері тут бойовики обстріляли українських військових з танків, мінометів 120-го калібру та 122-міліметрових гаубиць. У станиці Луганській пошкоджено газову трубу та зруйновано три будинки. Одна жінка отримала поранення, наступивши на розтяжку. Зберігається високий рівень напруги на західних околицях Горлівки. Вдень банда формування обстріляли великокаліберними запалювальними набоями селище Новгородське, що на південь від Дзержинська. Внаслідок цього почалась пожежа у кількох житлових будинках. На допомогу мешканцям прибули військовослужбовці сил антитерористичної операції, але злочинці відкрили вогонь і по ним, заважаючи гасити палаючі будівлі. Українські лікарі-волонтери обстежать бійців в зоні АТО на наявність шкірних та венерологічних захворювань. Пересувний пункт сьогодні вирушив на схід. Участь у медичній місії взяли двоє лікарів та медбрат-стоматолог. Спершу медики проведуть обстеження в штабі АТО, а далі перевірятимуть та лікуватимуть військових у частинах та на блокпостах. В середньому за день лікарі зможуть оглянути та надати допомогу близько 180 бійцям. Це вже третя поїздка. І мета цієї поїздки є скринінг, огляд наших військових, а також мирного населення в зоні проведення антитерористичних операцій на шкірні та венеричні захворювання. З собою ми веземо досить велику кількість ліків, дезінфектантів, антисептиків, антибіотиків, кремів, мазів, що по місцю вже будуть нашими лікарями роздаватися безпосередньо нашим військовим, а також медичним працівникам, санінструкторам безпосередньо в військових частинах. Це педикульоз може бути, тому ми будемо на ці хвороби оглядувати. Це можуть бути інфекційні хвороби шкіри, такі як стриптодермія, вони можуть поширитися на значні осередки шкіри. Тому це також важливо. А якщо це мікози ступнів, то військовослужбовець не зможе носити стандартне взуття. З тих, хто звернеться, всім надамо допомогу медичну, дерматовенерологічну. У Київському міському онкоцентрі провели чергове обстеження в рамках проєкту «Крок до життя. Перевір себе». З початку червня понад 4,5 тисячі людей пройшли скринінг на наявність раку. Виявлено 254 випадки підозри на онкопатологію. У 45% знайшли інші захворювання. Як тривав огляд цього разу у нашому сюжеті? На годиннику 9 ранку, а у Київському міському онкоцентрі не проштовхнутися. Сьогодні в рамках акції «Крок до життя. Перевір себе». Всі охочі можуть пройти безкоштовний скринінг на ракові захворювання. Тривожить мене щитовидка, я роками вже лікуюся з нею. І на носі з мене на лиці розкидає щось постійно і давно вже теж, я не можу нічого зробити. Забрала всіх своїх подружок і от ми сюди. Дружно прийшли на обслідування. Ми зайняли чергу к мамологу, здали сахар і гінекологу. У мене на кожі виникли родинки, новообразування. Дуже переживав, що це злокачественна опухоль, але мене врач обрадував. 15 різнофахових лікарів, не покладаючи рук, приймають пацієнтів один за одним. Є кабінети, у яких перша статистика не може нарадувати. Ми прийняли на момент прийому, вже у нас 40 хвилин прийшло, 6 чоловік. На етапі даного обслідування поки
з предраковими заболіваннями і раком нікого не виявлено. Утім, в іншому кабінеті за перші півгодини прийому встановили вже кілька невтішних діагнозів. На даний момент половина пацієнтів, які прийшли, мають підозрення на злокачественне образування. Один чоловік був з підозрением на меланому волосистої частини голови. Потом была женщина с заболеванием молочной железы, скорее всего, киста. Ну, скорее всего, это будет доброкачественное. Потом еще несколько было подозрений на рак кожи. Сьогодні такі акції надзвичайно актуальні, адже вони допомагають виявити рак на ранніх стадіях. В місті Києві на сьогоднішній день за год виявляється більше 10 тисяч випадків злокачественних опухолей. І із них порядка 15-20% – це запущені випадки, тобто виявляються в 3-4 стадії, коли обмеження вже є по лікарським мероприятиям. Усіх, хто вже пройшов скринінг, цікавить, чи продовжать акцію, адже хочуть, щоб їхніх родичів та знайомих також оглянули першокласні лікарі. Планируется продолжение. Мы будем работать как с декретированными организованными группами населения. У нас будут выезды специалистов на различные предприятия, на фирмы, где сосредоточено большое количество работников с обследованием, их осмотрами и, в общем-то, выявлениями заболеваний на ранних стадиях. Сьогодні обстеження в онкоцентрі пройшли 560 киян. Було знайдено 28 онкопатологій. Лікарі наголошують, профілактичні огляди мають стати для всіх регулярними. Вікторія Попович, Юрій Росахай, телеканал «Київ». Перетворити Україну на успішну та розвинену державу можна, перейнявши польський досвід. На початку 90-х ця країна завдяки реформам та децентралізації за лічені роки подолала злидні, залишені у спадок соціалізмом. Як це відбулося і що може перейняти Київ, поділився польський експерт з бюджетної децентралізації. Гладенькі дороги, сучасне житлово-комунальне господарство, комфортний транспорт, якісна початкова освіта та медицина наближена до ідеалу. Це результати реформ у Польщі, початих 1989 року. Стартували з побудови нової системи самоврядування і передали громадам державні повноваження. Закон про місцеве самоврядування передбачав створення громади як публічної структури. Вона є юридичною особою, має виконавчі органи, раду, чинного мера, який підпорядковується тільки раді, а не воєводі чи голові області. Громада або гміна і стала першим рівнем самоврядування, розповідає експерт. Аби вона відчула себе самостійною, крім юридичного статусу, їй ще передали частину обов'язків, які раніше належали державі. Для цього повністю пройшли весь каталог публічних завдань і зробили чіткий їх розподіл. Самоврядування зайнялося найважливішим для людей. Виплата стипендій студентам – це державне завдання. Виплати допомоги сім'ям у складних ситуаціях – це повноваження громади. Утриманням місцевих доріг займається громада, поліції – держава. Аби громада могла виконувати свої функції, здійснили і бюджетну децентралізацію. При цьому чітко визначили, скільки і яких податків має залишатися на місцях. Коли відомо, що громада робить, тоді можна приблизно зробити калькуляцію вартості цих завдань і подумати про те, чи достатньо тих доходів передали громадам для виконання завдань. Нині ж у Польщі діє три рівні самоврядування – громада, повіти та воєводство. Їхні повноваження розділено так, що вони не втручаються в роботу одне одного. Який з цих рівнів важливіший і хто має скільки грошей? Я скажу так, у секторі самоврядування найбільше доходів залишається все-таки у громади, у гмінах. Найбільше завдань виконують саме гміни. Повіти і воєводство разом отримують лише третину грошей, які мають гміни. Держава ж має свої представництва лише у воєводствах, які прирівнюються до наших областей. Однак головну роль тут грає самоуправління. Саме завдяки децентралізації Польща, перебуваючи 25 років тому у такій економічній ситуації, як Україна нині, стала розвиненою державою. Якщо ми використаємо цей досвід і швидко проведемо реформи, маємо всі шанси вийти із кризи, запевняє експерт. Основне те, щоб в кожній гміні, незалежно від вас, скільки їх буде, їх дуже багато сьогодні в Україні, щоб в кожній гміні був свій совєт, свій виконавчий апарат, подчинен только совету, не государственной администрации, но совету, и чтобы они могли сами разрабатывать свой бюджет. Это основа. У такому разі зникне і корупція в країні, переконує поляк, бо на місцевих рівнях її відразу видно. І вже справа людей – не допускати її проявів. Світлана Жайронок, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Національний банк України хоче знизити граничну суму розрахунків готівкою для фізосіб зі 150 тисяч гривень до 50. У проєкті постанови правління НБУ, оприлюднений на сайті, зазначено, що це пов'язано зі значним рівнем готівкових розрахунків, потребою забезпечити стабільні надходження готівки до банківської системи і прискорити її обіг, а також із комплексною програмою розвитку фінансового сектора до 2020 року, яка передбачає рівень готівки в економіці не вище 12%. Уряд перегляне споживчий кошик для українців. Про це повідомив правозахисник Станіслав Батрин, який у квітні з цього приводу ініціював судовий позов до Кабміну. Вміст кошика уряд не змінював вже 15 років, а саме на його основі затверджується прожитковий мінімум. Нині він становить 1218 гривень на місяць для працездатної людини і 949 гривень для непрацездатної або пенсіонера. Наразі вартість продуктового кошика перевищує суму прожиткового мінімуму, адже тільки за останні півроку найнеобхідніші товари значно здорожчали. Найбільше в нас зросли ціни, це 60%, на такі групи товарів, як соняшникова олія та деякі сорти хліб і хлібобуличних виробів. Середнє зростання цін спостерігалося на круп'яні вироби, це приблизно 30% з початку календарного року. По молочній групі там також коливання були від 20 до 40% і найбільше подорожчали тверді сири. З початку року на водних об'єктах загинули 634 людини, 72 з них – діти. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Лише за останній тиждень в Україні 43 потопельники, серед них 9 дітлахів. Рятувальники закликають дотримуватись елементарних правил безпеки під час відпочинку поблизу водойм. Сонце, літо, пляж. Для сотень киян це невід'ємні складові відпочинку. Тому і береги водойм заповнені вщент. Через це кількість загиблих на річках та озерах зросла, констатують у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Тому рятувальники проводять лекцію «Просто неба». Відпочивальникам розповідають, як поводитися у воді. По-перше, це не запливати за бої, во-вторых, не плавати возле плавзасобів. Та на березі. Не залишайте без нагляду ваших діток. Більшість пляжників виявляють інтерес. І хоч нового для себе дізналося небагато, утім обіцяють, правилами безпеки не нехтуватимуть і по змозі надаватимуть допомогу. Якщо людина тоне, ми його беремо, виходить, ну, як обнімаємо, вот, і починаємо давити на грудну клітку. До буйок я звичайно не запливаю, так плаваю від буйка до буйка, або просто до буйка плаваю. Рятувальники влаштовують і показовий порятунок. Підходите ззаді, от. Он там будет пытаться к вам развернуться, но вы его контролируете, в воде легкий, вы ему не дадите. Идеальный способ, ну идеальный вариант, как его буксировать. Правая рука под его правую мышку. Вот таким образом. Вода удаляется, человек поднимается и через колено просто вода вытряхивается. Щоб дістати людину з води, можна використовувати і мотузку. Один кінець потрібно кинути гореплавцеві, за інше тягнути. Якщо допомогу самостійно надати не в змозі, кличте інших і телефонуйте на 101. Богдан Буряненко, Юрій Росахай, телеканал Київ. Основні підсумки дня о 21:00, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. Вітаю! Сьогодні продовжується протистояння другого туру української прем'єр-ліги. Вже відбулися два матчі. Говерла зіграла в нічию із Ворсклою 1-1, а Карпати перемогли Сталь 1-0. Головні протистояння розпочнуться о 19:30. Динамо на НСК Олімпійський прийматиме Олімпіка, Зоря вдома протистоятиме Металісту. Курс на Тбілісі. Юнацька збірна України вирушила на 13-й Європейський олімпійський фестиваль, що прийматиме з 26 липня по 1 серпня столиця Грузії. До Тбілісі з'їдуться близько 4 тисяч юних зірок спорту з 50 країн. Українські спортсмени у складі 48 осіб братимуть участь у змаганнях з легкої атлетики, дзюдо, спортивної гімнастики, велоспорту та плавання. Провести в дорогу та надихнути на перемоги українських юніорів прийшов колишній учасник такого фестивалю та чемпіон європейських ігор в Баку Андрій Хлопцов. Йому було доручено урочисто передати прапор України учасникам Олімпійського фестивалю.
гордость своих как бы спортсменов, особенно за плавание, потому что как бы у нас хороший состав едет. У нас было много медалей, но не было золотой. Так что у нашей команды сейчас новой есть все шансы перебить нас. Я, кажется, не люблю загадывать, но рассчитываю, конечно, на медали. Ну, посмотрим там, как будет. Если удача улыбнется, все будет нормально. Мы будем ожидать от них позитивных результатов, тільки завдячую тому, що кожен спортивний результат з перемогою або з місцем призером, він має підтекст укріплення авторитету України і вдячність тим людям, які забезпечили підготовку наших спортсменів. А у пляжному футболі сезон виходить на фінішну пряму. Сьогодні за тур до завершення першості у лізі «Київська Русь» визначився чемпіон міста у найвищому дивізіоні. Ним став столичний «Хіт». Нагадаємо, ця команда грає на два фронти і взимку виступає в чемпіонаті України з футзалу. Зокрема, є чинним переможцем першої ліги. Тепер додала до цього титулу чемпіонство у пляжному футболі. Після двох періодів «Альтернатива» перемагала «Хіт» 2-1 і здавалося золото чемпіонату. В завершальному турі розіграють «Хіт» і «Артур Мьюзік». Але в останньому періоді «Альтернатива» пропустила два м'ячі. Отже, 3-2 – «Хіт» – чемпіон Києва. Впереди борьба за второе, за третье, за четвертое место. А команду «Хіт» хочу заслуженной победой поздравить. Они прошли этот путь ровно, все победы. И, наверное, сказалось то, что в команде играют игроки сборной Украины. Наразі це все. До зустрічі.